Да, як на поля почав пролітати, десь через неділю, наверное, як війна почалася. І почали бронежилет одягати, каски для безпечності. Страшно, звісно, було. Прилетіло до сусідів, розбило там, паркани повилітали, забори, все. Ну, не знаю. Це словами не передати. З радіо були, прилітали, торчали труби такі, що їх тоді витягували тракторами, ракети були витягували і ці. Ну це, слава Богу, що нас на полях не було. В даний момент у нас проходять тут дуже рядом бойові дії, тому дуже страшно буває і навіть моторошно. А цю ніч ще 5 ударів. Це моє бомбосховище. О, в даний момент я все повиносив, тут нічого немає. Але двері є, якщо там, допустим, якась обвал буде, хоч підперте щось. Отак, або голову накриваєш, або, ой, звісно, молися, щоб не вбили. Я звідси не поїду, так як тут моя земля, тут поховані мої рідні люди, тому буду залишатися на місці.